Перепало на горіхи. Головний комунальник міста Олександр Хачатурян отримав наганяй від міського голови Андрія Райковича через неякісно організований процес ремонту дороги на площі Богдана Хмельницького. Класти новий асфальт там почали наприкінці минулого тижня. Водії про заплановані роботи не знали, тож утворилися численні затори і рух транспорту був паралізований. Не було на місці і патрульних, які б зорганізували рух. Так же ж не можна організовувати. Ну я раз потерплю глотну пілюлю, ну другий раз я глотну пілюлю, а на третій раз я ж прийшов сюди не з політики, ребята. Я ж з вами по-другому буду розмовляти. Прийшов працювати, а не стрілки переводити, шукати винних і звалювати вину на попередників.